подякувати і польський сенат, і польський сейм за рішення щодо підтримки Надії Савченко, яке було прийнято фактично одноголосно. І хочу сказати, що дійсно Рада національної безпеки і оборони затвердила новий санкційний список, і він стосується офіцерів безпеки Росії, прокурорів, суддів, які фальшували справу проти Надії Савченко, проти кримського кінорежисера Сенцова, проти інших патріотів України, які катували наших патріотів, зокрема Надію Савченко, які викрадали їх і порушували всі і міжнародні закони, і закони їхньої ж власної країни. Ми звернулися до всіх країн демократичних. Ми звернулися і до Польщі, і сподіваємось, що цей санкційний список буде схвалений і підтриманий. І отримали позицію польської сторони, яка готова підтримати цю дуже важливу для нас позицію. І я переконаний, що ці злочинці ніколи не зможуть побувати в Польщі, так і в інших європейських країнах.